Перед нами не класична американська чи англійська М270, це німецька версія, так званий Марс 2. Ці машини зарекомендувалися дуже добре чим, тому що їхнє пряме призначення – знищення хірургічними, я би сказав, точними ударами, по скупченню живої сили техніки противника, по складам, по місцям заправлення, по командним пунктам. І в цьому різниця між радянським озброєнням і озброєнням західного зразка.